Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії сьогодні в прямому ефірі Микола Вітенко, перший заступник міського голови міста Івано-Франківська. Вітаю. Дякую, пане Миколо, що ви в нашій студії. Знаю, що Руслан Романович, міський голова, в відрядженні. Тобто ми сьогодні будемо з вами вести бесіду в прямому ефірі. І хочу нагадати нашим глядачам, телефони нашого телеканалу у вас на телеекранах. Тож, будь ласка, телефонуйте, якщо у вас виникають якісь запитання. А запитань у нас є завжди багато, оскільки це місто Івано-Франківськ, воно надзвичайно є великим. Пане Миколо, почався зимовий період. Очевидно, що найбільша проблема для всіх міст – це опалювальний сезон. Як ви йшли? Чи є ще недопрацювання? Хоча минулого тижня не так то й багато в нас було телефонних дзвінків саме по теплу, але телефонних дзвінків було надто багато. Яка ситуація зараз, що вдалося локалізувати, вирішити, чи є ще якісь проблемні місця? Ну, дивіться, я брав довідку сьогодні обід оперативної служби реагування. Так, є проблемних 19 адрес. Хоча здебільшого це є в першу чергу гаряче водопостачання, це є 9 адрес. Недогріви окремі по стояках, це є ще 4 адреси, рушникосушки, знову ж таки. І з проблемних це тільки є незалежці 36, там немає доступу до приватного підприємця, який не дає доступу, але знову ж таки обіцяли владнати завтра це питання. І на Петлюри там також є зараз порив системи підвальної, також, я думаю, що до завтра відремонтується. Ну і в частині стеку є порив магістралки в районі Сорохтея, Гвардійська, вони так само зараз приступили до робіт по усуненню цього. Я думаю, що вони до завтра, до вечора також виконують ці роботи, але там тепло, постачання тепла буде здійснюватись. Тобто не критично, що вони роблять ремонт? Так, це не критично. Так що, якщо загалом говорити, то ситуація досить таки непогана, хоча, знову ж таки, розуміємо, що в зв'язку з зношеністю мереж, в першу чергу, це стосується будинкових мереж, час від часу виникають пориви, ті ж самі підвальних розгалуженнях, по стояках. Так, особливо, коли пішов тиск. Так, і звичайно, що в оперативному порядку намагаємося їх вирішувати. Загалом ситуація досить таки вдала. Ну і, напевно, є якісь моменти, де хтось не розвоздушив на п'ятих, на високих поверхах і так далі, як завжди. Це звісно, це при запуску, і при тому, що був специфічний запуск, коли були плюсові температури, і це не давало можливість належним чином відразу відрегулювати. Були завжди 400 близько стояків, знову ж таки, проблема доступу до верхнього поверха, але все це вирішено, і, в принципі, зараз все працює в штатному режимі. Що стосується садочків, шкіл? Бібліотека, це знову ж таки стек подає теплоносій, там мають бути проведені ремонтні роботи по заміні магістралки стеком, але там ми розбирали ситуацію, там вони багато чому самі собі винні, тому що вони за дозволом на розкопку звернулися аж в середині листопада, хоча вони знали про проблему разом з стеком ще фактично в березні цього року. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, взагалі, хоча ми минулого разу мали з міським головою розмову про це, наскільки готові до зимового періоду прибиральники по всьому місту, знаю, що докупилося доволі багато в техніки, якщо можна, то більш так глибше розкажіть, що вдалося зробити, щоб дійсно мати спокій зимою, тому що знаєте, я люблю дані питання розділяти. У нас є комунальні перевізники, так, які надають послуги, і приватні перевізники. Аналогічно, якщо взяти комунальні послуги, комунальних компаніях, які здійснюють роботу в частині утримання магістральних доріг і інших доріг, цю послугу надає муніципальна дорожня компанія, яка дійсно ми цього року докупили додаткову техніку. Маємо 9 посипальних машин нових, трактори з навісним обладнанням, грейдери. І зрозуміло, що значних снігопанів не було, але навіть ті, які були, я думаю, що МДК досить таки спокійно справилася з цим. Я думаю, що прибіг значимих, якщо ми минулого року той же Тернопіль вів, був транспортний колапс у Франківську, при таких же снігопадах ми справлялися, то я думаю, що
цьому році. Чудово справляться. Крім того, взяли на зброєння корисний досвід все-таки посипання більше сіллю. Дивіться, скільки надає відразу відчутний результат і працює до температури практично до мінус 15 градусів. То ми бачимо, що зараз не дешав, власне, посипання сіллю. Тобто приватними управителями? Так, то тут надають послугу на замовлення департаменту приватним компаніям. Ми зараз працюємо, щоб підсилити їхню роботу, є проблемні місця. І також надає послугу з місцями приватними. Це тут же, я вважаю, в першу чергу робота інспекції благоустрою, яка повинна працювати з цими суб'єктами господарювання в випадку належної якості надання послуг, складати відповідно приписи, протоколи і стимулювати до належного надання послуг. Ну, а окремо для підсилення власне напрямку в частині утримання спальних районів і другорядних доріг і міжбудинкових, я думаю, що наступною сесією, яка відбудеться в п'ятницю, вже винесений проєкт рішення про утворення КВНН підприємства «Благоустрій», який, власне, буде займатися утриманням так званих «білих плям» міжбудинкових проїздів, догляд в частині прибирання і поточного ремонту цих проїздів. Я думаю, що воно повноцінно почне функціонувати не далі, ніж квітень місяць. А яка ситуація взагалі з приватними? От є приватні магазинчики, тобто є великі компанії, великі магазини, тобто чи все там гаразд, люди розуміють, що треба це розчищати, навіть при заході в офіс чи якийсь магазин, тобто виконуються ці зобов'язання, тобто вони мають чіткі якісь межі, що вони мають прочищати. Тобто це є визначено? Так, ну дивіться, є правила благоустрою на рівні закону України, окремо міська рада затвердила власні правила. Свої правила, так. Свої правила благоустрою, згідно нього суб'єкт господарювання повинен на відстані не менше, ніж 5 метрів утримувати в належному стані вхід і територію, яка примикає до будівлі. Так. Тобто якщо територія там магазину там 10 метрів, то цю територію і навпроти це 5 метрів? Це повинен робити власне підприємець, є визначено в правилах. Якщо він неналежним чином працює, то інспекція благоустрою має інспектор вправі скласти адміністративний протокол. Окремо ми вже два сезони фактично перед тим розсилаємо листи, повідомлення, роз'ясненням, що ця робота повинна проводитись власником магазині, і бачимо, в принципі, що з кожним роком сумлінних власників, які належним чином утримують територію, яку вони повинні утримувати, збільшується. Зрештою, ну, в Західній Європі за таким, власне, принципом і працюють. От зазвичай в зимовий період часу ми маємо таку проблему, що багато таких брульок висить, так? Чи готові до таких от речей ми до цієї зими? І хто тим займається? Яким чином організована ця робота, щоб не виникало таких проблем, а не дай Боже ще і якихось летальних випадків? Ну, знову ж таки, в частині брульок цим повинен займатися управитель, який обслуговує той чи інший будинок. Якщо це є комунальне підприємство, то відповідно комунальне, так. ОСББ, то це об'єднання співвласників. І так само вони несуть відповідальність за це, правда? Ну, тільки вони і несуть. Відповідальність у випадку настання тих чи інших наслідків падіння тої бурульки чи якихось елементів з цього будинку, в першу чергу управителя або конкретно взятий власник балкону, так буде нести відповідальність за ці речі. Але зрозуміло, що ми так само дуже багато, особливо в центральній частині міста, будинки, які проходять, чи як там, де є багато де люди ходять і так, там, де є бурульки, ми окремо зараз залучаємо і минулий рік, і цей рік будемо залучати МАРС, та нашу міську аварійно-рятувальну службу, яка так само буде боротися з цими наслідками та шляхом обгороджування або збиття. Ну, я знаю, що ви придбали якісь такі висотні, ну, підйомники. Зараз так вони працюють з ялинкою. Так, а так само, це, так само ми світло, якщо потрібно, будемо залучати, але знову ж таки відповідальні за ці речі все-таки управителі або балансоутримувач, або якимось іншим чином визначений юридична особа, так,
Ну і закликаю все-таки мешканців звертати увагу, що відбувається у них над головою, тому що ну, зрозуміло, що в випадку цих до Бога на скаргу не підеш. Так само, як і правило дорожнього руху, ти можеш бути правий, переходити так. дорогу на зелене світло на пішохідному переході, але це тебе не убезпечує. Так. Так що будьмо більш уважні. Будьмо уважні і дбаємо про своє здоров'я і здоров'я ближніх. Ми маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Слухаємо вас, якщо ви на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Чуємо вас. Якраз по цьому питанню. Ці дні були мороз, ожеледиця. Біля універмагу, кругом, така була ожеледиця і не посипали. Взагалі дорога не була посипана. Перейти ці три дні неможливо. Якщо навіть авокати будуть відповідати, що це має, так зрозуміло, що це повинно робити універмаг. До кого звертатися і якщо в разі чогось щось станеться, чи впадеться, чи зломиться. Ми зрозуміли. Дякуємо за вашу позицію і за телефон. Зараз, пане Миколо, скажіть, напевно, до речі, якісь... традиційно виникає от біля сільпо, універмаги, тобто де велике скупчення людей. Інспекція, так. І навіть минулого року ми викликали управляючий персонал так, щоб все-таки більш відрегулювати цю роботу. Ще раз звернемо на це увагу. Угу. На жаль, цей рік так само, не тільки по універмагу, по сільпо, знову ж таки. Але ж вони можуть теж з вами заключати угоду, ви теж можете сіллю посипати. Тобто може бути якийсь механізм, правда? Так, бо я думаю, що будемо закликати або заключати договори на обслуговування, якщо потрібно, ми знайдемо підрядні, або нормальним чином утримуйте. А взагалі, от жіночка запитала, чи є якась така практика. Ну, дійсно, не дай Боже, людина впала, зламала собі ногу. Тобто, куди вона має звертатися, яким чином цей от механізм відрегульований щодо ну, неприбирання або ж... Ну, механізм, я думаю, що це в судовому порядку. Тільки в судовому порядку. Тобто, якщо є шкода здоров'я, то, відповідно, людина закуповує ліки, проходить лікування, рахунок після того звертається. Так, це саме, що та ж бурулька падає на автомобіль. Це тільки судовий порядок, можна працювати. Дякую. Ну, якщо у вас виникають якісь запитання, телефонуйте. Знаємо, що нещодавно відкрили пам'ятник у нас у Івано-Франківську, пам'ятник вчителю. Ну, така цікава, неординарна річ. Як вдалося зробити і як це все було організовано, скільки потрібно було виділити коштів і яким це чином було зроблено? Тому що мені здається, що, напевно, це єдиний варіант, або, можливо, ще десь є в Україні, але він таки не афішований, що є вчителю без імені поставлений пам'ятник. Ну, якщо говорити про, власне, назву пам'ятник вчителю, то це є перший в Україні пам'ятник вчителю. Спроєктував цю скульптуру чудовий архітектор Ігор Семак. Пам'ятник символізує собою вчительку, так, яка є берегиня знань, оскільки ми знаємо, що в цій професії все-таки більше викладачів жіночої статі. Ну і це велика армія в Україні, це багато звичайно, людей, які працюють так, на цій ниві. Надзвичайно важлива професія, місце розташування, знову ж таки, також не випадкове, тому що пам'ятник розташовується між 3-5 школою і природничо-математичним ліцеєм. Так. Та, якщо говорити про вартість 478 тисяч, якщо не помиляюся, пам'ятник вилитий з бронзи. Ну, я вважаю, що це досить таки хороша, позитивна практика. І... Напевно, навколо цього пам'ятника має бути якась історія, так як зазвичай є історії, там, по три книжку, отримуєш хороші... Я думаю, що буде. Тобто ну, власне, це має бути, напевно... Ну, власне, природничо-математичний ліцей, це не забуваємо, що це... Фактично, один з перших освітніх закладів на території нашого міста. Тобто він є в центральній частині і на перехресті трьох закладів освіти. Я вважаю, що саме тобто тут все ідеально. Символічне вибране місце і доволі вдало. Так, і приємно, що власне місто Франківськ йде в історію як місто, яке поставило пам'ятник вчителю. Ну, я знаю, що ще один пам'ятник має бути такий цікавий щодо української жаби, напевно, і ну, він теж десь має бути в найближчому часі. Чи вже там тільки, ведуться якісь роботи, там, чи там ні? Там тільки конкурс, мене, до речі, задавали на попередньому ефірі, власне, в чому лейтмотив цього пам'ятника. Я думаю, що коректніше десь міського голови спитати, але якщо б в мене була думка його встановити, то я вважаю, що він... Досить таке практичне значення має. Особисто я, коли б бачив цей пам'яток, у нас же жаба ж символізується з заздрістю і тому подібне. Так. І тут, коли ти дивишся, то навпаки, ти повинен дивитись, що ти
корисного робиш і слідкувати, і чи варто і слідкувати за своїми діями, вчинками, так, і аналізувати, що ти робиш, а не дивитися на інших, не заздрити, не якісь деструктивні речі робити. Власне, я думаю, що це пам'ятка, в першу чергу, конструктиву. Але, знову ж таки, кожна людина, я думаю, що в цьому побачить для себе щось. І це, я вважаю, що досить нормально, позитивно. В Західній Європі ми знаємо, що є більш, більш провокативніші, м'яко кажучи, пам'ятки. Але вони притягують до себе, знову ж таки, туристів. Тобто, а може комусь треба піти і віддати шану цій жабі і забути про це? Фотографувати будуть. І, знаєте, коли дехто, я чую такі закиди, що як пам'ятник жабі? Це не історична частина, це є озеро, це нормально. Так, це відпочинкова зона, і там можна відпочивати. Це якщо б було десь в центрі міста, то очевидно, що могли б бути якісь суперечки і так далі. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, щодо реставрації будівель в Івано-Франківську. Тому що, ну, знову ж таки, для того, щоб місто було привабливим, було історично цікавим, ви, напевно, змушені щось робити, і, можливо, це виноситься на якийсь огляд і депутатів. Тобто, що в цьому сегменті робиться, і що вдалося зробити, а, можливо, що будете робити, коли настане тепло, весна, і які плани на майбутнє? Ну, дивіться, ми знаємо, що сесія міської ради в 16-му році прийняла програму захисту архітектурних пам'яток. Угу. Зокрема, по цій програмі вже ми відреставрували історичні будівлі за адресою Мазепа 7-9, досить такі красиві. Угу. Буквально на днях відкрили Шевченка 30, завершились роботи, знову ж таки, історична пам'ятка. Знову ж таки, на завершальному етапі роботи за адресою Курбаса 579. В планах на наступний рік так само закладені кошти. Будемо і далі відновлювати, продовжувати ці роботи, власне, в частині будівель, які становлять історичну цінність. Окремо реставруємо двері вхідні, так само у нас працює ця програма, і дуже багато роботи зроблено. Ну і, звичайно, що центральна частина міста. Десь зрозуміло, що це досить дороговартісні роботи, і бюджет не може все собі дозволити, якщо б було ЮНЕСКО, мали грантові кошти під ці речі, місто було в списку ЮНЕСКО, звичайно, що це було б набагато простіше, як той же Львів. Так, на жаль, ми не є в списку ЮНЕСКО, а роботи досить дороговартісні, тому масових, скажімо так, масштабах не можемо проводити, тому що є нагальніші питання, але, звичайно, що наскільки можемо, вкладаємо, тому що розуміємо, що, знову ж таки, історична частина – це є туристична частина, це є привабливість для туристів, це є лице міста. А чи є такі в нас будинки, які, ну, не підлягають реставрації, або, можливо, є такі методи, що залишають передню частину будівлі і реставрують її, а позаду будують зовсім нове приміщення і таким чином, тобто створюють її, так би мовити, таку ми знаємо, що у світі, власне, багато хто так і робить, і знову ж таки... Тому що є такі будинки, які не мають ні підвалів, ні підвалин, і так далі. Знову ж таки, це називається револяризація, коли не збільшується об'єм будинку, міняється, фактично залишаються зовнішні стіни, всередині підсилюються фундаменти, комунікації, все наново, і будинок лице своє зберігає. Так, а на жаль, всередині, знову ж таки, сучасні будівлі. Так, на жаль, досвід не тільки Франківська, України загалом показує те, що, на жаль, небагато проєктів вдалося реалізувати, коли будинок відтворюється в тих же об'ємах. На жаль, знову ж таки, це і законодавство, це і відповідно, є, напевно, якась спокуса, економічні ефекти, і спокуса не дозволяють проводити роботи таким чином, чого варто тільки, знову ж таки, на жаль, втратили багато будівель, це і на площі ринок, знову ж таки, багато будівель, це і, знову ж таки, солодовий цех, ми, на жаль, його теж втратили, і садиба Гриневичу, і багато інших. Але це, я вважаю, що це проблема, знову ж таки, більше навіть українського масштабу, коли має бути більш чіткіше і навіть більше того, знову ж таки, чи в рамках держави, чи в рамках муніципального держави, бюджету має залучатись інвестор, так, який відновлює, вкладає частину коштів, а частина має коштів, зобов'язання. Має зобов'язання, і частина коштів дотує навіть той самий же місцевий бюджет. Заради того, щоб... Але він відтворює саме в тих рамках, так. Тому що якщо він
буде відтворювати в тих рамках без допомоги, так, то в нього економіки немає. Ну, цьому. Йому потрібно відселити мешканців тимчасово на виконання тих робіт, так, потрібно або забезпечити, або забезпечити іншим житлом, і тут економіки вже немає. У нас схожа проблема зараз. Тому є спокуса будувати щось велике. У нас схожа проблема зараз січових стрільців 18 назріває. Так, нам зрештою, я вважаю, що непогано вдалося вирішити проблему ринок 5 і січових стрільців 16. Коли 16 там на один поверх який збільшилось, ринок 5 загалом нормально буде відновлено. Але це є швидше винятки, ніж закономірність. А скажіть от по вулиці Шевченка, так? От ця вулиця пішохідна, яка є. Знаю, що там виникали проблеми з тими забудовами високовисотними. Чи якось це питання вже врегулювалося? Чи, ну, очевидно, що попередньою владою були надані ті дозволи, ми про це вже неодноразово говорили, але чи вдалося переконати забудівників, щоб не робити такі масштабні будови? Там є два забудівники, вони подавали зараз на зміну оренди договору, до оренди міська рада відмовляє. Я думаю, що це в подальшому будуть судові процеси, але знову ж таки досить таки складно боротися, коли передні етапи були надані ряд дозволів документів, які дозволяють цим забудівникам, використовуючи судові інстанції, далі продовжити ці речі. Тобто тут дуже важливо від першого рішення дуже чітку мати позицію, не давати дозволи. А на даному етапі я знаю, що вдалося вам за цей період часу ті плями, де можна було щось забудувати, перетворити в якісь паркові зони, дитячі площадки і так далі. Чи є ще якісь такі місця, де треба знову ж таки бігти наперед, щоб не було спокуси там забудувати є якусь? Є такі місця і біжимо. До речі, на цю сесію міської ради ми виносимо в блоці земельних питань проєкт рішення про закріплення за міською радою 15 скверів. Це нові ділянки. То це є ті ж самі, наприклад, на Сухомлинську, де асоціація хотіла отримати дозвіл на забудівництво, ми відводимо під сквер. Це знову ж таки на вулиці тролейбуснів, Хіміка і багато інших адрес, де ми знайшли ще вільні ділянки, так, їх виявили і зараз закріпляємо як сквери. Тобто це є перше рішення. Якщо це перше рішення можна було там, ну, не зауважувати, то вже тоді дуже важко. Це важливе дуже рішення. Саме дозвіл на відведення під сквер вже забуває кадастровий номер за земельною ділянкою. Тобто наступне рішення фактично затверджує проект землеустрою, так, і це вже є акт постійного користування над цим сквером. Наступним етапом це є плані робіт з благоустрою, це є облагородження цих сфер. Тобто ми крок за кроком рухаємося з однієї сторони закріплення земельних ділянок за скверами, іншої частині це є благоустрій власне цих земельних територій. Ну, тобто, якщо це вже буде проведено, буде закріплений кадастровий номер, то очевидно, які би зміни не відбувалися там у владних структурах, так? Так, тобто там вже немає права ніхто нічого робити. Це неможливо, тому що це вже відображено. По-перше, є акт постійного користування, знову ж таки, воно в генплані як рекреаційні зони відображено, і це відповідно унеможливлює подальше отримання якихось дозвільних документів на вчинення тих чи інших правочинів. Але забудівникам, ну, оскільки місто дійсно розбудовується і воно, напевно, потребує цих площ і так далі, забудівникам є куди розвернутися в Івано-Франківську. Тобто ми маємо достатньо багато місць, якщо піти там в Крихівці, ще в якісь села, які межують з містом Івано-Франківськом. То, ну, чи... До речі, частково так зараз почало відбуватися. Нарешті приємна практика, коли ми бачимо, що в Крихівцях зараз активно йде будівництво. В тому напрямку бачимо зараз певне пожвавлення в частині Пасічний район Дем'янів-Лас. Там знову ж таки йде будівництво, і це позитивно, позитивно. Інше питання, що знову ж таки місто Франківськ серед обласних центрів, це є за площу, якщо говорити, одне з найменших міст, які в обіймах п'яти вони наші приміські населені пункти, але зрозуміло, що не мають свої органи самоврядування. Діалог є, і тут потрібно, я вважаю, що спільно мати позицію сільських голів і міста для того, щоб дійсно максимально розширювати будівництво багатоповерхових житлових масивів.
центральній частині, а й максимально далі від центру розвивати окраїни. Чи може і так не статися, тільки розвивати, що... а і всю інфраструктуру, і садочки, і школи. Це ж ці питання тягне так само. Чи може так статися, що Крахівці будуть, до прикладу, ну, чи там Овчинці, чи Крахівці, це буде район Івано-Франківська. Таке можливо, напевно, з часом, коли піде якась забудова, ну, так би мовити, поглинання містом Івано-Франківським цих населених пунктів і перетворення їх на єдине одне місто. Я думаю, що ми дійдемо до цього. Знову ж таки, проекції створення об'єднаних територіальних громад до міста Франківська 19 населених пунктів. Повинні приєднатися в тому, знову ж таки, але тоді виникає інша проблема. Виникає проблема в тому, що чи готове місто з очисними спорудами, чи готове місто з водопостачанням, чи є в нас такі резерви для того, щоб це забезпечити. Я вам скажу, що місто Франків фактично вже забезпечує 7 сіл так центральним водопостачанням. Так. Ми даємо тих умов, і навіть ті села, то ж Угринів, там чи Загвіддя, чи Чуколюка, вони під'єднані до нашого водопостачання. Так ж Тисмениця, знову ж таки, вона під'єднана до очисних споруд. Так, угорники давно вже, знову ж таки. Тобто практично інфраструктура вже, так би мовити. Інфраструктура в частині води і водовідведення в більшості сіл закільцьована. Так, і далі йде просто вже капілярне розгалуження по вулицях і подальше розширення. Тобто, очевидно, тоді Івано-Франківськ має шанс. Знаєте, стати... говорять, де починається місто від Риму ще, так? Там, де є каналізація і вода. Так. Тоді це місто. Якщо цього немає, це село дійсно. Пане Миколо, наступне питання, яке б мені хотілося від вас почути. Знаю, що от по Міуку зараз йде якась там кримінальна справа поліцейськими відкрита. Чому так відбувається? Тобто, ну, ви, як, напевно, ніхто, і інші, як і ви, і міський голова, знаєте от цю господарку, тому що, очевидно, кожен раз зустрічаєтеся з керівництвом. І чому така пристальна увага, чи, можливо, дійсно там є якісь, ну, можливо, недоопрацювання? Насправді це весь час постійно відбувалося, та я і працював знову ж таки на посаді заступника директора МІУКа, і те, що відкривається там по 20 кримінальних проваджень в рік, воно так було. І знову ж таки тут питання законодавства нашого, так? Для того, щоб було відкрите кримінальне провадження, достатньо заяви мешканців. Угу. Мешканець звертається на голову об'єднання співвласників. Угу. Там, мені не подобається ті-то об'єми, або я сумніваюся, що роботи виконані в тих чи інших об'ємах. Так, відповідно, відкривається кримінальне провадження, здійснюється виїмка документів і далі кроки. Як правило, 99,9% цих кримінальних проваджень, вони абсолютно нічим не закінчуються в силу, там, я не хочу там говорити не про фіналізму, але реально нічим не закінчується, тому що абсолютно 99,9% цих проваджень є абсурдними. Але знову ж таки, кожна структура робить свою роботу. Так, і всі, тобто, ну, одні виконують роботу, інші контролюють, відкривають провадження, а ще інші пишуть. Всі мають, а ще роботу. Інші контролюють тих, хто контролює. А якщо б не було цих гілок, то б не було роботи. Кожному треба показники. Я думаю, що у кожного слідчого є показники відкрити таку-то кількість кримінальних. Тобто ми не відійшли від тієї радянської системи показників. Знову ж таки, мені як представнику органів місцевого самоврядування набагато цікавіше було б, власне, від правоохоронних органів побачити результат в частині зараз, знову ж таки, пошкодження комунальної техніки, ліфтів відновилося, вже спалені 3 ліфти, так? Та не тільки, в нас є дуже багато інших. 3 ліфти, знову ж таки, весною, літом були ще пошкодження 15 ліфтів. Не довели впровадження до логічного завершення. Інша техніка викрадається. Тут, розумієте, тут працюєте, де потрібно знайти. Ну, напевно, простіше прийти в кабінет до когось, так, і там поритися в паперах. Ну, звичайно, простіше прийти до конкретно взятої посадової особи, яка має посадову інструкцію. Там все зрозуміло, так, з кого що питати, кого що виймати. А там, де дійсно потрібно, якби, і досвід прикласти, проявити, і зусилля прикласти. Певні методологію, там якось воно поки що не працює. Але будемо надіятися, що наша поліція буде підвищувати свою кваліфікацію. Рівень обізнаності, кваліфікацію і так далі. Хотілося б так, щоб ми жили в правовій країні і всі дотримувалися всіх правил. Ми маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас. Доброго вечора. Чи маємо ми телефонний дзвінок? Повідомте мені, будь ласка, бо знаю, що... Так, слухаємо вас, говоріть. Так, ми вас чуємо. Я хочу подякувати, бо це дуже гарні ведучі,
Ми зрозуміли. Це перше. А по-друге, я хочу поділити. Я хочу запитати вас. Це я представник даже біляних самоактерів. І дуже вдячний за те, що ви вирішили того, бо я вам пишу завжди електронну виставу, це трудно говорити. Вдячний за те, що був того року. А вже думаю на слідуючі. Скажіть, чи треба писати нам знову заяву, щоб ви там виглядали? Чи це буде в силі це, що ви лишили цього року? Я не зрозумів запитання. Я вже сам поставив. Я перепрошую, а чи можете ви повторити своє запитання? Бо, відверто кажучи, зв'язок дуже поганий, телефонний зв'язок. Якщо можна, повторіть запитання своє. Питання колода. Про що ви кажете, що дуже поганий зв'язок? Так, ну, на превеликий жаль, це не тільки від нас залежить, це залежить ще від, ну, від зв'язку, від, будемо говорити, від комунікації. А ви знаєте, що тільки по вашому каналу, так, по Раї, а решта каналу терпимо, я не знаю, чому справа. Добре, ви ми розберемося, але ви задайте питання, яке ви хотіли отримати. Добре, ще раз повторюю, що я представляю дальші ділянки села Тягів. Ми дякуємо дуже за автобус, що був цього року, це ваше було рішення всіх. Але хочу спитати, чи нам треба давати заявку знов на слідуючий рік, чи це лишається в силі, це, що ми мали цього року. Якісь документи подавати. Ну, наскільки я розумію, мова йде про перевезення дачного. Перевезення, так. Ну, все зберігається в силі. А тобто, що довезли на дачі? Так, все зберігається в силі, заявку не потрібно. Крім того, ми ще додатковий маршрут рішенням виконавчого комітету минулої неділі дозатвердили. І чекайте, починаючи з квітня і завершуючи листопадом, садово-дачні перевезення будуть відбуватися. Своєю періодичністю. І... Ми зрозуміли. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. Ми візьмемо до уваги ваші всі побажання. Дійсно, буває деколи, коли з зв'язком є проблеми, що ми не можемо дійсно спілкуватися з нашими глядачами. Ну, але, на превеликий жаль, так відбувається. Нічого, але будемо робити все для того, щоб ви нас добре чули і добре бачили. Пане Миколо, ще маю таке питання. От місто Івано-Франківськ з кожним роком збільшується кількість транспортних засобів. Очевидно, що місто не було готове до таких розв'язок і так далі. В будь-якому випадку, кільцеві, які ви поробили, вони допомагають, відверто кажучи. Зараз є якась нова ідея створення зеленої хвилі, такої, як практично є у всіх цивілізованому, всьому цивілізованому світі. Чи вдасться вам це зробити? На яких це вулицях буде? Ну і, очевидно, з паркуванням, що ми будемо робити далі? Ну, дивіться, з приводу модернізації світлофорів досить таки вагомий внесок ми зробили місць світло цього року. Так, відреставровано 50 світлофорних об'єктів, замінені повністю контролери. Так, по зелених хвилях плануємо вулиця Галицька, вулиця Незалежності. Тобто великі вулиці, магістральні вулиці повністю зробити зелену хвилю. Зелена хвиля, хто не розуміє, це є хвиля за умови, коли транспортний засіб їде швидкістю не більше ніж 50 кілометрів, він має можливість проїжджати всі світлофори. Це, власне, є зелена хвиля. В частині парковок недавно в соцмережах дивився відео, де говорять про недостатню кількість. Вважаю, що достатня кількість. Зокрема, в нашому місті є офіційно 888 паркомісць. Та це є три зони. Це є перша так звана зона площа ринок, це є 600 паркомісць, і це є друга, третя зона. Це є 42 парковки і відповідно 828 паркомісць. Так, крім того, є безкоштовні парковки. Це та ж площа, точніше, вулиця Мельника, Мельничука, Франка, ряд інших вулиць, де можливо здійснювати паркування. Крім того, в цьому напрямку знову ж таки введено експлуатацію підземний паркінг у вулиці Мельника, на вулиці Дністровській, де здійснюється будівництво, також буде підземний паркінг. Але знову вони зазвичай це є підземні паркінги для тих жителів, які там проживають. Ну, Дністровська, ні, це буде, я думаю, що повноцінно це будівництво підземне, яке буде забезпечувати потреби відвідувачів. Знову ж таки, всі містобудівні видаються зараз виконавчим комітетом з підземним паркінгом, знову ж таки, ну і знову ж таки, збільшувати кількість паркомісць можна ж не тільки за рахунок того, що збільшення кількості паркомісць, це є підтримка альтернативних, скажімо, транспортних засобів, це є розвиток велоруху, так, будівництво велодоріжок, це є покращення сервісу комунального транспорту, відповідно, автомобілісти
переходять на комунальний транспорт. Я думаю, але що... тоді є зустрічне запитання. Це практика, знову ж таки, всього цивілізованого світу, коли ти заїжджаєш у місто, є величезні паркінги, де можна залишити. Перехоплюючи бази, це більш таких, ще більших містах, мільйонниках, але це правильна практика. Тобто я до чого... Чи буде це? Чи є таке в планах стратегії розвитку міста? Долучимо 21 село. Тоді будемо думати, так? Тобто, знову ж таки, збільшення кількості паркомісць – це не є самоціль. Але навпаки, скажімо, з однієї сторони, чи є паркомісця в необхідній кількості? Є. Чи ми в подальшому відсуваємо автомобілі від центру, чи є така політика і воля місцевої влади? Є. Зокрема, Лесі Українки, Міськевичі, пішохідна, Курбаса і далі ми будемо, я думаю, але що... судячи з того, що паркування є в центральній частині, тобто ви дозволили, то тоді... Це знову ж таки тимчасовий захід. Я більш ніж впевнений, що через рік-два і на площі ринок взагалі не буде автомобіль. Знову ж таки, Шевченка зараз поступово, вона вже пішохідна, Болард, ми зараз масово починаємо встановлювати. Так, за останній рік встановлено 6 об'єктів, які... адмініструються болардами диспетчеризовано. Тобто політика влади є... Переведіть це на нормальну мову, що таке боварди, щоб наші глядачі розуміли. Це є те, що стовпець, який автоматично піднімається так. Якщо треба при необхідності запустити транспорт? Запустити, то він з землі. Зараз ми працюємо над адмініструванням. Вони в нас є тільки на незалежності. Ми зараз на Шевченка поставили, ми на Мельничука поставили, Але воно потребує, напевно, якоїсь людини, яка... На Курбаса поставили. Тобто, наразі ми роздали пульти аварійним службам всім. Тобто, це є швидка, пожежна, комунальні підприємства аварійні і боларди опущення. В майбутньому ми зараз плануємо додатковий модуль встановити і, відповідно, цей болард буде оснащений додатковою відеокамерою, який буде щитувати... номера автомобілів, чи мешканців, які там проживають, чи... так, вже сам болар, бачачи номер автомобіля, буде автоматично підніматися, опускатись. І безпосередньо це гарно, мешканці будуть мати доступ, а все решта, вибачайте. Або ж той бізнес, який там є для доставки. Так, це є вулиця Шевченка, це знову ж таки центральна частина, так як вже говорив, площа Міськевича, Лесі Українки, бачили Курбаса встановлені. Тобто ми 6 об'єктів встановили. Пане Микола, але дивіться, от ми дуже наблюдаємо, багато є оцих стовпців таких металічних, де подекуди є місця, де можна дійсно зробити паркування, але до того поставлені ці стовпчики такі металічні. Чи не будете ви переглядати, наприклад, цю таку практику? Тому що навіть в Європі ми бачимо, що дуже багато машин паркуються на узбіччі широкого тротуару, який має там 4 метри, 3,5, тобто дає достатньо місця для проходу і для велодоріжок, але тим не менше він закритий і запаркуватися неможливо. Чи буде якийсь перегляд, чи будете якось, можливо, більш доцільніше використовувати ту частину? Чи... Знову ж таки, кожну окремо взяти тротуар, тобто його можна в різному цільовому значенні використовувати. До прикладу, вулиця Вовчинецька. От неподалік від нашого телеканалу є загороджено, от таким квадратом загороджено, невідомо, коли сам мала бути зупинка автобусна, але її перенесли далі, в сторону... туди. Я скажу більше, її переносили разів 4, там ціла історія. Ні, я суть питання зрозумів. Знову ж таки, дивіться, в залежності від центральної частини міста, ширина тротуара, тобто потрібно і приймати ті чи інші рішення. Тут є своя специфіка. Я зрозумів. Пане Миколо, може все-таки є якесь запитання, яке мені не вдалося вам задати, або його варто було сьогодні сказати? У нас залишилося буквально декілька хвилинок до завершення ефіру. Дуже багато питань про розвиток комунального транспорту і взагалі планах. Тобто, якщо коротенько, для міста є пріоритет – це розвиток комунального транспорту. Зокрема, ми вживаних тролейбусів закупили багато. У 2017-2018 році купили вже 6 новеньких автобусів великих. Вони працюють на 27 маршруті комунальних. І зараз мають прийти скоро. 12 повинні прийти до кінця грудня. Ще новеньких автобусів ми плануємо підсилити, власне, маршрут 37 і 41К. Але це будуть такі довгі автобуси? Це такі самі, як і 27. Зараз оголосили тендер на закупівлі ще 12 автобусів. Знову ж таки, на завершанні стадії йдуть перемовини з білорусами, які повинні поставити 29 новеньких тролейбусів. Знову ж таки, працюємо над з'єднанням бульварів, відповідно, запуску
з'єднанням запуску тролейбусів між вулицею Мазепи та Мазепи і до Галицької. Так, уже тендер ЄБРР по першій частині на завершальній стадії, проєкт на експертизі по другій стадії з'єднання бульварів. Працюємо над розвитком електронного квитка. Угу. Станом на зараз вже зібрали дані 12 пільговиків опрацьовані. З 1 січня будемо роздавати власне електронні ключі, електронний квиток. Угу. І плануємо повноцінно запустити з 1 червня 2019 року. І валідатори ставляться. Валідатори вже закупили частину вже на території України. Так, і я думаю, що з 1 червня у нас буде електронний квиток. От, власне, такий, який, пам'ятаєте, ми мали розмову десь більше року тому. От я думаю, що цей час досить близько, і ми зможемо пишатися, він буде краще, ніж в ряді міст. До речі, України. Пане Миколо, в нас таке було запитання від одної глядачки. От така думка в людей, чому в Івано-Франківську видають картку Івано-Франківця, а всі, хто приїжджає там з іншого міста, вони мають платити набагато дорожче. От як пояснити людям цю складову? Тому що от людей не, ну, вони приїжджають до родичів і змушені платити більшу платню. Ну, дивіться, це питання, як це може бути, це питання насправді мало бути врегульовано на рівні держави. Так. Кожна пільга має свою ціну. Станом на сьогодні державна влада не здійснює жодних дотацій, субвенцій. Якоїсь монетизації? Так, монетизації, підтримки Франківська для того, щоб він надавав всім пільгу. Відповідно, місто Франківськ на власних повноваженнях домовився з перевізниками, вони надають цю пільгу. Якщо для мешканців Франківська вони готові її надавати приміських сіл, так? Для всіх решта зрозуміло, що не готові, оскільки це їхні і так прямі збитки, а в подальшому ще більше. Станом зараз, щоб ми розуміли, що 40% пасажиропотоку – це пільговики. Угу. Тільки тобто це все оплачується з бюджету міста. Ну і таким чином просто не можна забезпечити. Тобто це має бути державна програма, якщо не було цього, так би мовити, перекосу. На рівні монетизації, тобто знову ж таки, має бути є електронний квиток, так, який розданий пенсіонерам, пільговикам міста Франківська, вона працює. Так само на рівні держави має бути цей електронний квиток. Ця ж пільга має відображатися і монетизуватися тим чи іншим чином, в залежності від населеного пункту, де людина проживає. Це можливо адміністрування. Тобто, якщо б це було на рівні держави, то тоді практично не було б різниці, чи приїхали з Калуша пенсіонери до Івано-Франківська і хочуть, звичайно, користуватися транспортом, чи з Коломиї, чи з будь-якого, звичайно, іншого міста. Звичайно. А так, то ми працюємо аналогу, знову ж таки, так як всі європейські світові міста, картка Стокгольма, знову ж таки, Гонконг, Лондон. Це є картка мешканця цього населеного пункту. Тобто він платить. Людина приїжджає, ну, щоб ми зрозуміли, що будь-якому розвинутому європейському місту людина приїжджає з вокзалу, вона що повинна купити? Вона повинна купити цю картку. Так. І далі, людина, далі яка вона проживає, користується тільки в цьому населеному пункті. І вона користується нею тимчасово, а люди, які проживають щоденно, вони щоденно. Вони користуються щоденно. І по цій картці вигідніше їздити, і пільги, і різні формати роботи там цієї картки по годинах, тобто вже абонементи, різні, знову ж таки. То вже надання послуг, тобто так. Це вже все. Але я до чого веду, що на цих країнах, да, тобто немає централізованої системи, діє система муніципальна того чи іншого міста. Ну, очевидно, люди проживають, платять всі послуги, платять податок в цьому місці. Очевидно, місто має... Місто турбується про них, в першу чергу. Угу, зрозуміло. Пане Миколо, ну, у мене питання вичерпані на сьогоднішній день. Якщо, можливо, ще у вас є якась думка, скажіть. Якщо ж ні, то будемо завершувати наш ефір. Але традиційно на завершення, можливо, якийсь дороговказ для івано-франківців, як вони мають діяти в зимовий період, якщо в них виникають якісь питання, куди вони мають телефонувати? Ну, скажімо, в мене... Коротенько зрозуміло, що ми входимо дуже плавно в період святкових, так, святкувань зимових, новорічних, різдвяних. Хочу всім побажати успішного завершення цього року, знову ж таки, приємного святкування, оскільки досить таки насичена програма святкова в нашому місці буде. Це є встановлення новорічних ялинок, як в центрі, так і по мікрорайонах. Ряд досить цікавих культурних заходів. Ну і знову ж таки та ж сама погодні умови, щоб вони сприяли різдвяному такому дійсно новорічному настрою. Ну а мені залишається тільки привітати вас зі Збройними силами України,
Не знаю, чи мали відношення до цього, чи служили в армії. Так але... само сьогодні вітали, Збройні сили, бажали. І з органами місцевого самоврядування, тому що буквально днями ми будемо святкувати, відзначати цю дату. Тому що, очевидно, вітаю вас, успіху вам і, очевидно, працювати, не покладати сил. Ну і все буде в нас гаразд. Будемо надіятися, що все буде в нас гаразд і в місті, і в нашій країні. Дякуємо, до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Всього найкращого. Дякую. Ой.